Випустили каталог, в якому зібрані всі роботи представниці виставці. Каталог складається з двох частин. Закарпатські мотиви ми зібрали тут художників метрів, скажімо так, корифеїв закарпатської школи і сучасних художників. Всі ці картини, зображені у цьому каталозі, нині тут, в експозиційних залах музею імені Йосипа Бокшоя. Творів понад 200. Є тут роботи як закарпатських митців, так і відомих художників з усієї України. Заслужені, народні, там члени академії. Картини надавалися колекціонерами і самими художниками, ціни виставлялися художниками, тому враховували їхні побажання. Усі роботи із приватних колекцій художників, чи то поціновувачів мистецтва. Мистецтво перемоги, виставка благодійна. Усі роботи оцінені і виставлені на продаж. Цей аукціон, він призначив, одна з його функцій – це надати допомогу Збройним силам України. Окрім того, до нас були звернення, дехто поранений безпосередньо з закарпатців. Можливо, ще таку точкову допомогу надамо. А ще одна мета – збудувати в Ужгороді музей науки. Його проєкт вже готовий, та через війну фінансування припинили. У звичайному музеї надпис «Не можна доторкатися до експонатів». У нашому музеї не можна не доторкатися. Діти повинні ламати, стрибати, бігати і все робити своїми руками. І це ми зробили проєкт, і на сьогодні ми вже планували, сьогодні повинні були бути роботи в розгарі, але почалась війна і, безумовно, фінансування, все пішло. Ми вирішили не зупинятись, ми вирішили все-таки працювати і знайшли менше приміщення. Такий цікавий музей розміщуватиметься в приміщеннях у ЖНУ. Володимир Смоланка, ректор, каже, радо вітають ідею відкриття такого музею в Ужгороді. Тим паче мав нагоду відвідати то, що вже працює у Києві. Такий музей, який буде мати в собі і дослідницьку складову, яка буде передбачати навчання наших дітей з школи. І ми в Ужгородському університеті, де ми плануємо відкрити цей музей, це в холі все внизу, ми плануємо зробити декілька лабораторій, аудиторій, для того, щоб наші фахівці, наші співробітники нашого університету могли би також займатися з дітьми. Картини придбати може кожен охочий. Вони чекатимуть своїх покупців у музеї імені Йосипа Бокшая.